Олег Ляшко, Радикальна партія. Дорогі мої українські пенсіонери, я хочу, щоб ми зараз з вами обговорили сакраментальне питання пенсій. Існуюча пенсійна система не влаштовує абсолютно нікого із тих, хто сьогодні на пенсії, і не влаштовує абсолютно нікого із тих, хто завтра вийде на пенсію. Бо питання пенсійного забезпечення – це не лише питання ваші, дорогі пенсіонери, а це й питання тих людей, молоді, які сьогодні працюють і не мають жодних гарантій, що коли вийдуть на пенсію, будуть отримувати пенсію, яка дасть можливість достойно жити. Команда Радикальної партії, коли йшла до парламенту, для нас ключове завдання, для чого ми сюди прийшли, це підвищення доходів українців. Тому що це єдина можливість подолати бідність в країні, зробити могутньою країну. Ніякий Путін, ні жодна інший паразит не візьме нашу країну, якщо ми будемо сильними, якщо українці матимуть роботу і зарплату, достойну зарплату, яка даватиме можливість жити, а потім, коли виходять на пенсію, щоб мали достойну пенсію. Зараз уряд нам пропонує пенсійну реформу. Команда Радикальної партії цей тиждень, коли отут в нас влаштовували цирки голосування за поправки, за які ніхто не голосував, ми в цей час дуже наполегливо працювали із соціальним блоком уряду, де висловили свої претензії, вимоги і зауваження до пенсійної реформи, запропонованої урядом. Для нас ключове завдання – це не підвищення пенсійного віку, як того хоче влада. Ми вважаємо, що немає жодного змісту підвищувати пенсійний вік, тому що воно не дасть підвищення пенсій. Єдина мета пенсійної реформи – це підвищення пенсії. І ми пропонуємо абсолютно чіткі, конкретні пропозиції, які дадуть можливість людям підняти пенсії. Перше. 4 мільйони українських пенсіонерів сьогодні отримує пенсію нижче прожиткового мінімуму. Це менше 1300 гривень на місяць. Майже мільйон людей отримує пенсію 949 гривень на місяць. І ще 100 тисяч українців отримує соціальну допомогу 949 гривень, тому що в них немає необхідного страхового стажу, який давав би право на нарахування пенсії. Уряд пропонує підняти прожитковий мінімум на 5%. Це 60 гривень. І ці 60 гривень, вони пропонують збільшення із 1 жовтня. Інфляція в цьому році 11%, а підвищення соціальних стандартів уряд пропонує на 5%. Тобто фактично інфляція і зростання цін з'їдять те мізерне підвищення пенсій для майже 7 мільйонів пенсіонерів. Тому наша команда наполягає на тому, щоб підвищення було прожиткового мінімуму не менше 15%. Це означає, що як мінімум 5 мільйонів людей отримають додатково по 200, по 300 гривень до своєї пенсії. Зрозуміло, що це небагато, але коли людина отримує 949 гривень, і коли в неї це єдине джерело доходу, а особливо, коли це пенсіонери у місті, в яких немає можливості городину свою виростить, то кожна копійка для цієї людини має значення. І саме за це ми боремося. І головне – це виконання статті 46 Конституції України, яка встановлює, що пенсія не повинна бути нижче прожиткового мінімуму. За 26 років незалежності ніхто, ні один уряд не виконав цю вимогу Конституції статті 46. Пенсія по інвалідності, соціальна допомога, пенсія для людей, які мають трудовий стаж великий, але отримують її нижче прожиткового мінімуму. Пряме порушення Конституції. Моє завдання, моєї команди – заставити уряд, заставити владу виконати вимоги Конституції і щоб ні один пенсіонер в Україні не отримав пенсію нижче прожиткового мінімуму. Це головне. Наступне. Ключове, що сьогодні є в пенсійній системі, це соціальна несправедливість. Коли одна людина працює, інша не працює, однаково отримують пенсію. Коли прокурор, суддя, депутат собі намахлювали кожен по окремому закону, по 10, по 20 тисяч гривень пенсії, шахтар, металург, сталевар, механізатор, доярка, лікар, вчитель отримують копійчану пенсію. Ми боремося за те, щоб усунути цю зрівнялівку, щоб пенсія нашим пенсіонерам платилась залежно від стажу роботи і від умов роботи. Чим більший стаж, чим важчі були умови роботи, тим вищою має бути пенсія. Пенсійний фонд не повинен бути благодійним фондом, з якого ми з вами сплачуємо ті, хто працює пенсійні внески, а потім їх розділяють на всіх, у тому числі і тих, хто не сплачував
туди пенсійних внесків. Несправедливо і неправильно. Пенсійний фонд має забезпечувати достойну пенсію для людей, які платили пенсійні внески. Обов'язково наполягаємо на тому, щоб врахувати в пенсійний стаж період навчання у вузах, для того, щоб 5 років не пропадало для сотень тисяч людей, коли прийде час нараховувати пенсії. Чорнобильці, військовослужбовці, ми так само наполягаємо на тому, щоб була перерахована пенсія. Але ключове для того, щоб була висока пенсія, повинна бути висока зарплата. Тому наша ключова вимога – це підвищення заробітних плат, мінімальної зарплати, середньої зарплати по країні. Чим більша зарплата, тим більша буде пенсія. Ну і нарешті, багато хто із безсовісних роботодавців заради алчності не оформляють людей на роботу, не має трудового стажу, крадуть фактично у них пенсію. Це не роботодавці, це работоргівці, які тримають трудівників як рабів заради власного прибутку. Я раджу тим, хто працює без оформлення трудової, візьміть біту і переламайте руки-ноги цим работорговцям, які крадуть у вас забезпечену старість, які крадуть у вас трудовий стаж і крадуть у вас достойну пенсію. Ми отут не дамо грабувати трудовий народ. Слава Україні! Наступний, будь ласка, до виступу запрошується народний депутат Павло Кишкар.